У нас на зв'язку Леся Кімчук, засновник агенції Лінза Едженсі, змінив навчання і викладання в університеті Огайо в Штатах на тактичну медицину та поїздки на фронт в Україні. Вітаю вас, пане Олесю. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня. Ми традиційно ставимо таке питання, як, я думаю, що відповідь ваша буде дуже цікавою. Яким був ваш ранок 24 лютого 2022 року? Ну що ж, я на той момент був в Огайо, в Штатах. Це був не ранок, це був вечір, 10-та, десь ще 11-та вечора. І, звісно, я з самого першого моменту не повірив, що це сталося. До останнього не думав, що це може статися в 21-му столітті, але це сталося. І я, як теж журналіст за другою освітою, почав спочатку перевіряти інформацію, а потім уже реагувати емоційно. І коли нарешті перевірив і виявилося, що це все правда, зрозумів, що нічого не зрозумів, просто хаотично читав, якщо чесно, новини, і не розумів, як мені допомогти, що мені робити взагалі. Будучи в Огайо, я розумів, що моя мама в Києві, і всі пам'ятають, з Києва всі їхали, моя мама не збиралася їхати з Києва, вона в мене дуже бойова жінка. І власне, я тоді думав, як, що мені робити з нею, з друзями, з сім'єю, з своєю землею, знаходячись за 3000 кілометрів від місця подій. А як ви з Штатів добиралися? Вже ж у нас після 24-го не літали літаки. Яким чином ви приїхали в Україну? Ну, летів до Варшави, тобто ми десь декілька днів, я активно намагався підняти інформаційну хвилю в Штатах, робив все, що можна, щоб моє оточення дізналося про те, що відбувається, про те, що не все так однозначно, а все дуже однозначно. І Росія вторглася в Україну, і це повномасштабна війна, і потрібно закривати небо, потрібно допомагати Україні. Після двох днів активного, я не знаю, інформаційної допомоги, яку я міг зробити і хотів зробити, я зрозумів, що я не можу бути більш корисним, ніж як приїхати в Україну. І от ми тоді сіли в літак і полетіли в Варшаву. А в Варшаві мене чекав мій двоюрідний брат вже з машиною і готовий їхати в Україну. Отак ми потрапили тоді, пам'ятаю, на кордон, десь якого там, не знаю, 28-го числа ми були на кордоні, чи 27-го. І на кордоні тоді ніхто не їхав в сторону України, всі їхали ззовні, тільки наша машина заїжджала на територію України в той момент. Бачите, Лесь, ви сказали, що у вас войовнича мама, вона народила такого самого войовничого сина, знаєте, дійсно. Трошки хворого на голову, так вона мені сказала, коли я приїхав. Ну, бачите, але от дивіться, ви ж повернулися, як верте, 28-го числа, тоді ж по всім напрямкам було дуже складно, це можна згадати і під Києвом вже російська армія була, і під Харковом, і під Черніговом, досить складна ситуація, і на півдні, і сході, і от ви приїхали, подивилися, якщо це можна так сказати, і що ви зрозуміли, чого в першу чергу не вистачало, за що треба було хапатися і, власне, з чого ви почали? Київ мене зустрів повною темрявою, я пам'ятаю цей вечір, було перед комендантською годиною, коли Київ ще тоді дуже добре маскувався, і це було дуже темно, і мене зустрів він таким дулом танка. Але нічого, ми тоді приїхали з двома додатковими сумками турнікетів, бандажів, тактичної медицини. І ми думали, що це капля в морі просто, тому що, ну, якби вже їдуть, вже ж це все гуманітарна допомога з Європи, Америки, вона ж їде вже. Ми це все прочитали і подумали, що ми, ну, якби просто, як то кажуть, сувенірів привеземо. Але як виявилося, я зробив просто пост, що у нас є турнікети, і мене просто самі знайшли парамедики, самі мені зателефонували, десь взяли мій номер і самі казали, дуже потрібно зараз тут, через 5 хвилин заїду. І з того, що я вже в них запитав, не вистачає нічого, немає нічого. І мене це супер вразило, і я вирішив
що буду допомагати з цим. Але знаєте, як це так вирішив? Тобто, коли тобі дзвонить парамедик і каже, я чув, що у вас є турнікети, а у вас є ще, тому що ми на передовій і в мене тут люди помирають, то ти якби не можеш сказати, вибачте, я більше цим не займаюся, або там, вибачте, я взагалі не знаю, де взяти турнікети. Ти не можеш так відповісти, ти просто кажеш, окей, я там постараюсь знайти вам. І ти просто кладеш трубку, йдеш в Google і шукаєш турнікети, купіть, недорого. От, і починається твій пошук, який в результаті закінчився тим, що ми зібрали більше 5000 турнікетів, 6000 аптечок військових до цього моменту. Все це направили на фронт, спочатку в Київській області, зараз вже відправляємося все на схід і на південь. І продовжуємо працювати, бо люди все ще дзвонять, все ще просять, все ще кажуть про потреби, і все ще ми не можемо сказати ні, бо немає морального права. А от зараз ваш фонд в тому числі допомагає і з аптечками та навчанням саме з тактичної медицини. От чому це так важливо? Розтлумачте нам фахово, будь ласка. Останній раз, коли ми їздили на схід, військові, ну, ми почали питати військових, що вам ще потрібно, крім аптечок. І вони сказали, знаєте, якби аптечки вже потихеньку є, але немає спеціалістів на фронті. Часто комбат лайфсейверами, так званими людьми, які рятують, бійцями, які рятують інших бійців, так званими медиками, стають такі люди, як я, які не мають фельдшерської освіти, які не мають ніякої медичної освіти. Це просто люди, яким доручили цим займатися. І це нормально, тому що в нас півкраїни воює, півкраїни допомагає воювати. І медиків на передовій просто не вистачає. Тому є такі люди, як я, і таких людей, як я, треба вчити. Треба вчити багато, тому що медицина – це не історія, не математика, це не щось теоретичне, це щось, від чого залежить людське життя, і тому до цього треба ставитися максимально серйозно. Саме тому ми почали переключатися на тренування. Ми знайшли декілька груп тренерів, які вже працюють в Києві, і не тільки в Києві, і допомагаємо їм добратися до військових частин і тренувати там людей. Ми їх забезпечуємо там логістикою, організацією, адміністрацією цього всього, тому що це все людей завести, якби їхні спорядження. І так само допомагаємо дати аптечки тільки тим бійцям, які вже натреновані. Зараз ми намагаємося питати, коли нас просять аптечки, ми питаємо, а вмієте ви ними взагалі користуватися? І часто люди не знають, що відповісти, тому що не вміють. От. Але якщо ти не вмієш користуватися аптечкою, то, в принципі, вона тобі, на жаль, не потрібна, бо ти з нею нічого не зможеш зробити. Це точно, тому що якщо ти не знаєш, що до чого і застосовувати, то як ти будеш це використовувати? Тому дуже дякую вам за це. І просто я дуже часто помічала, що навіть парамедики, ну, навіть з кимось спілкуєшся, чи хтось пише в коментарях, що треба фахово підходити до всіх цих аптечок, які навіть приходять з заходу, тому що іноді ти навіть не знаєш, навіть ось той самий джгут, чи його по-іншому ще називають... Так, турнікет. Ти коли його бачиш, він абсолютно відрізняється від нашого того жгута, який раніше ми знали, чи бачили, чи був в аптеці. Тобто, як цим користуватися, собі ж можна просто нашкодити. Тому дуже вам дякую за те, що ви робите, тому що це навчання неймовірно. А от друзі, бачите, я вже хочу до всіх звертатися. А скажіть, будь ласка, от деякі волонтери кажуть, що проходить якийсь певний етап в житті, коли є вигорання, от коли ти ніби займаєшся, робиш, і ти розумієш, що от немає ні початку, ні краю. Як ви казали, що ви приїхали, вас зустріло це дійсно дуло цього танка, і ти думаєш, що робити, і що я можу з цими турнікетами, а зараз ми бачимо, яку велику ви роботу робите. От коли вже сил немає, що робити, і як було з вами, чи було у вас так? Звісно, було. Я впевнений, що це було у всіх волонтерів в якийсь момент. І в якийсь момент стояв для нас і для інших наших колег стояло питання, або ми закінчуємо, згортаємо нашу діяльність, або ми продовжуємо і вже не в форматі спринта, такого, коли ти біжиш все на вчора, і ти намагаєшся щодня відповідати на дзвінки, яких просто неймовірна кількість. Ну, просто уявіть собі, там стандартний ранок мій в березні-квітні місяці виглядав так. Ти прокидаєшся від дзвінка в 6 ранку, коли тобі дзвонить людина і каже «Привіт, я вже приїхав».
От, і це, в принципі, все, що ти знаєш про цю людину, про цю якийсь номер невідомий, хто приїхав, куди приїхав, на що приїхав. От, і потім ти вже починаєш працювати, розуміти, що це якийсь волонтер, якийсь колись там пообіцяв приїхати, і от він приїхав і привіз якусь медицину, і от зараз він на складі, і тобі треба вставати, їхати, і так твій день починається, і так твій день продовжується, і так він закінчується. Так не можна жити в такому форматі. Це супер екстенсивне існування, яке закінчується тим, що ти просто вигораєш і все. Що сталося і зі мною, що сталося і з моїми колегами. Тому в якийсь момент ми зрозуміли, що це не спринт, це марафон, і тому, коли нас просять щось дістати на завтра, ми вибачаємося, кажемо, ми будемо робити все можливе, щоб дістати вам, але ми дістанемо вам тоді, коли зможемо дістати, і направимо тоді, коли зможемо направити. Бо толку з перегорівшого волонтера дуже мало, як ви розумієте. Ми маємо бути в хорошому гуморі, в хорошому психологічному стані, щоб робити нашу роботу ефективно. А чого зараз не вистачає? Чого у вас найбільше просять зараз там ЗСУ, тероборони чи, можливо, медики з прифронтових регіонів? Ну, взагалі, дуже дивний запит. Запит на позитив. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, вони просять, щоб ми не розганяли зраду і щоб ми вірили в ЗСУ і підтримували їх. Реально, це все, що от ви робите всі, пишете, постите, це все дуже сильно їм допомагає. І це заміняє навіть частково волонтерську роботу, тому що і коли вони заходять, знаєте, коли це під обстрілом, і ти листаєш там, не знаю, свій Фейсбук і бачиш там зраду, чому там, не знаю, зеботи б'ються з порохоботами чи ще щось, а ти сам в бліндажі сидиш і під обстрілом. Це тебе взагалі не надихає на те, щоб знаходитися там. От, тому на це запит на професіоналів, як я сказав. Часто приїжджають не бійці на передову, а просто люди, які туди якось потрапили. Тому я дуже абсолютно не сторонник ідеї використовувати повістки як покарання. І я думаю, жоден ЗСУшник не буде в захваті від того, щоб відправляти людей на передову як покарання, тому що нащо такі люди на передовій. От, це мають бути професіонали, це мають бути бійці, це мають бути воїни, це те, що нас просять. Ну і, звісно, третя річ, яку просять, це, знову ж таки, ті ж самі аптечки досі, ті ж самі тепловізори досі, ті ж самі коптери досі, ті ж самі автівки досі дуже потрібні на передовій, бо це все, на жаль, так звані розходники. Це те, що ми відвеземо сьогодні, а через два дні це або згорить, або зникне, або використається, або вже не буде актуальне і треба ще і ще. На жаль, це війна. І речі якби згорають, зникають, губляться, ламаються, і нам треба їх підтримувати в першу чергу людей, які там. Олеся, а що було неочікуваніше, що, наприклад, до вас звернулися і попросили вас? Ну, щось таке, що ви навіть не очікували, що це взагалі можна попросити, що це, можливо, потрібно, що навіть ви не думали, гадки не мали, що це всьому є потреба, наприклад. Це дуже складне питання. Тобто, мабуть, найдивніше, що було, це додаток, мобільний додаток. Я не буду говорити, що це за мобільний додаток, бо це, мабуть, військова таємниця. Uh-huh. Але коли ти там привозиш медичні засоби і в тебе просять, слухайте, нам потрібен додаток, а ти ніколи додатками не займався мобільними, ти знову ж таки маєш бігти в цьому, розбиратися, допомагати, шукати якихось розробників, які можуть це зробити і допомогти, бо запит дійсно дуже потрібний. Навіть не знаю, що ще. Наприклад, засоби від комарів, це мені здається дуже очевидні речі, які потрібні хлопцям на передовій, так що не скажу, що це якийсь дуже унікальний запит. Якось так, просять абсолютно все, і я не знаю, від найбанальнішого одягу, якихось простих речей гігієни до, не знаю, хаймерсів і літаків. От. Іноді просять, наприклад, найдивніші запити, це коли до мене звертаються люди там і просять, не знаю, там 20 автівок, і я думаю, що я поки що ще не Сергій Притула. Але намагаюся хоча б одну десь дістати, і знову ж таки, да, це все рівно дуже складно, тому що наша з вами донаторська робота, вона
вона дуже важлива. Тих людей, які знаходяться не в волонтерській групі, так би мовити, і не на передовій, ви дуже важливі. Я просто хочу, щоб ви знали, люди, які заробляють гроші, поки ми тут працюємо, ті, які донатять ЗСУ. Без вас не було б волонтерів, без волонтерів не було б фронту, не було б наших хлопців. Так, тому все тримається на тих людях, які сидять зараз і заробляють гроші. Це точно. Бачите, в кожного свій фронт, і це треба розуміти, тому що дехто каже, вояки хай воюють, військові, там волонтери хай собі волонтерять, але ж теж треба теж за якісь кошти робити. Ми дуже вам вдячні, що ви сьогодні лишилися до нашого ефіру, і дуже вдячні, що за вашу шляхетну роботу, за вашу справу, що ви не покладаєте рук, що ви не стомлюєтеся і не лишилися там, за океаном, перечекати, чи можливо, не повертатися того тоді, 28 лютого, сюди. Тож дуже вам вдячні. Продовжуйте це робити. А ми обов'язково лишимо посилання, щоб також люди знали, де як можна вас знайти. Так, і дякую. Величезне вітання нашим бійцям на передовій. Ми всі цінимо те, що вони для нас роблять. І, звичайно, слава ЗСУ, і ми віримо в перемогу. Героям слава, передам обов'язково.